Українці не згодні платити понад норму за комунальні послуги. Про це заявив нардеп Сергій Каплін під час візиту до Полтави. На його думку, в центр енерго нав'язують людям неефективні загальнобудинкові лічильники. Водночас, як зауважив нардеп, через монетизацію субсидій і зростання заборгованості за комуналку у бюджеті Полтави величезні недорахунки. За його словами, щоб врегулювати цю ситуацію, потрібно безоплатно встановлювати індивідуальні лічильники, а не змушувати людей платити за сусідів. Я офіційно заявляю, що почався збір підписів. Я відвідую абсолютно кожен двір міста Полтави. Ми зберемо сотні тисяч підписів, і ми не дамо ні за яких обставин, ні фізично, блокуючи в Конституційному суді, блокуючи в міській раді, там вже є підтримка депутатів, в обласній раді, і через зміни у законодавстві заблокуємо можливість для теплоенерго встановлювати без згоди громадян лічильники гарячої води, а потім холодної води.